Доброго дня, з вами супермаркет «Насіння», і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії Reeds One. На оригінальній упаковці від компанії Reeds One має бути зазначений логотип компанії, кількість насіння в упаковці, також має бути зазначено, що дане насіння є прецизійним, зазначена назва культури, назва, в нашому випадку це огірок «Корнішон Шакті», також вказано, що дане насіння оброблено тірамом, та вказано застереження щодо поводження з даним насінням, номер партії. З іншої сторони, обов'язково має бути присутня голограма та адреса постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.